за права чоловіків. Тому що є два міста в Україні. Це місто Київ, де не хоче партія регіонів оголошувати вибори, тому що знає, що вона їх програє. І це місто Чернівці, де так само партія регіонів відмовляється вкотре оголосити вибори мера міста Чернівці, який був незаконно знятий, але який був обраний Чернівецькою громадою депутатом Верховної Ради України. Мета нашої акції – це відставка президента Януковича, мета нашої акції – це зміни в країні. І мета нашої акції – це захистити також права чернівчан і городян. Права на те, щоб мати свого мера. Так само, як немає мера в місті Києві, треба, щоб в місті був порядок. І ми впевнені, що якщо в місті Чернівці буде висунути єдиний опозиційний кандидат в мери, як і по місту Києву, то перемога буде за опозицією. Я тільки... Три опозиційні сили оголосили про початок акції «Вставай Україну», яка передбачає такі велолюдні заходи по усіх обласних центрах, по цілій державі. Як моментально влада через своїх контрольованих політологів, соціологів, придворних представників засобів масової інформації почала розпускати чутки про те, що, мовляв, щось не так опозиція робить. Не туди вони йдуть, не так вони закликають людей. Взагалі в нас жити добре, всі люди задоволені тим, як організоване життя в українській державі. Для чого їм виходити на вулиці? І насправді ці кроки влади якраз і задемонстрували, що влада боїться. Влада боїться не просто активної опозиції парламентської, яка, до речі, як ви, напевно, звернули увагу, вже є зовсім іншою, ніж це було раніше. Вона є більш дієвішою, тим більше нам вже вдалося, незважаючи на дуже складну ситуацію у Верховній Раді України, вирішити декілька дуже надважливих питань. Але влада основне боїться людей на вулиці, влада основне боїться протесту. І тому основне завдання наших заходів, акції «Вставай, Україну», полягає в тому, що ми оголосили національну мобілізацію. Ми закликаємо людей до боротьби проти цієї бандитської влади. Усвідомлюємо, що не тільки наша активність в парламенті може принести позитивний результат. Нам потрібна підтримка громад. І тому на тих заходах ми очі в очі спілкуємося з українцями, питаємося їхньої думки, чи правильно діє сьогодні парламентська опозиція, чи вірні наші кроки по питанню персонального голосування, по питанню української мови у Верховній Раді України, по питанню знищення тушкування в парламенті. І коли ми чуємо ствердні відповіді, коли ми чуємо, що люди підтримують ці наші кроки єдиної сьогодні опозиції в парламенті, ми розуміємо, що ми на вірному шляху і будемо далі боротися за права України.